Як живеться? Ну, живий. Родичі є? Є в Україні. Розведені ще до війни. В Росії родичів немає. Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь? Я бджолами займаюся. Пасічник я. А Пашка так. Живе собі в радість. Поїсти нічого нема. Мені гуманітарку ночами не возять. А, мені теж не возять. Ну, а ти сам ким будеш? Ну, я військовий. А то я це бачу. Ну, а до війни? Я вже думав, забули про нас, а? Ні. Знову, сіра зона туди, сіра зона сюди. Той туди, той сюди. Ой, граються в свій бадмінтон. Усі скрізь чужі. Тільки прокидуються своїми, коли щось треба. Ось так прийшли чужі, прикинулися своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі. Вам самим було все одно, аби вас не чіпали, тихенько пересидіти на коробці вугля. А тебе свої лише бджоли. Як тебе досі ще не вбили? Чуєш? А ти з винтовкою вмієш стріляти? Бум-бум. Бум-бум. Сергійчику, пам'ятаєш? Бум-бум. Ні. Добрий день.